Всім доброго дня. Ми сьогодні зібралися обговорити питання по лікарні. У нас знову виникла проблема, наскільки я тільки вчора був. Вчора я узнав, що в нас немає фінансування на лікарню. Микола Миколаївич, підскажіть, будь ласка, чого ви не повідомляли про те, що немає фінансування? Наскільки я поняв, що в нас не буде за що, в нас зарплата лікарям виплачена чи не виплачена? За март місяць виплачена повністю. Ну, далі, зараз, у нас проблема є в заробітній платі чи немає? Заробітна плата буде ще 100% по 18-му року субвенція государства, по 18-му року, з розрахунка з 18-го року. Наскільки я, в принципі, зрозумів, 3 місяці, апрель, май, июнь буде 100% субвенція 18-го року. І плюс була ще по 4 договорам додаткова, ну там відтермінували її теж на 3 місяці, наскільки я зрозумів. Тобто субвенція якась должна бути. Галина Тарапоновна, підскажіть ви, будь ласка, от вас я вчора почув, що на сьогоднішній день ситуація не зрозуміла зовсім. Ну, виходить, що завтра лікарі можуть взагалі не вийти на роботу в карантин. Тому що скажуть, бо в нас, нам не виплатили заробітну плату. Що, проблема з виплати зарплати? Що ми, Микола Миколаївич, будемо робити в цьому випадку? Будемо так, цю государство субвенцію. Так, а що, люди будуть без грошей це все время? Їздуть всі на роботу. Другий прийом за март місяць, не виплатили заробітну плату. Ну, бачите, я зараз розумію, що із оцих грошей нам попаде те, що нам воно, ну, воно нам не допоможе абсолютно. Місячний фонд десь в середньому у нас 1 800 000, це з нарахуванням. 1 600 000, 1 800 000, це враховуючи, як ви тут відпустите. Тобто у нас буде питання, які місяці з виплати зарахувати. Ну, позиція ця вся понятна. Мені друге цікаво, ну це треба було, якщо щось дізналися, треба було зразу виносити, повинні говорювати, значить ми повинні, значить, зібратися. Всі ж, по-моєму, підтримували те, що нам лікарня потрібна, що нам щось потрібно робити, значить, можливо, треба було виділяти якісь субвенції для того, щоб цього не було. Зараз ми поки зберемо сесії, поки все проведемо, і де ми тоді опинимося? Це зрозуміло. Ну, потім же ж була інформація, що буде фінансування, і всі, як би так кажуть, розслабилися і все. Значить, реформа в нас, поки будуть давати субвенції, значить, все, поки ми займаються всі своїми справами, все нормально. Ну, тут виясняється, що її нам не дадуть, цю субвенцію, на другий квартал вже. На другий квартал її дадуть. Наскільки я теж по цьому, по тому самому принципі читав, там щось, ну, Вони дадуть.
Ні, ну в нас же ж люди, нам треба щось думати. Я думаю, ми можемо все одно ж надавати якісь субвенції, щось, про щось говорити, і щоб хоча б підтримувати, щоб ми могли, як би то кажуть, дихати по камісь. Просто є питання з квітня місяця. Особливо заробітна плата. Тому що... Ну я вважаю, що потрібно, значить, давати якісь субвенції, щоб підтримати нашу лікарню. Ми ж всі говорили, що вона нам потрібна. Тому... Які там є пропозиції до цього, Галина Тарасовна? Ну, є пропозиція у нас по сільських радах, якби піде на утримання. Мені по кожній сільській раді зараз оголошувати, чи ми звернемося листом. Розрахунок був зроблений також від питомої ваги, це на 1 100 000 всього-навсього розрахунок. Але враховуючи фінансову спроможність кожної території, воно відкориговано. Також на 1 100 000, але ну, в кого, наприклад, 21 тисячу, а в них немає в Іванівці, то ми з них і не можемо взяти цю субвенцію. Тобто воно пішло на інші сільські ради. Разом завжди приймали рішення щодо фінансування і існування наших закладів. У нас сьогодні стільки шкіл, скільки працює, скільки хотіли громади, сільські, селищні ради і ваші території. Жодної школи не було закрито за бажанням ваших громад. Їх сьогодні треба утримувати. На сьогодні є районна лікарня, про яку дійсно говорили, що вона необхідна. На сьогодні така ситуація склалась, що на 1 квітня Національна служба охорони здоров'я повинна була укласти угоди. На сьогодні вони ще не всі підписані по території України, бо їх великий наплив. Ми стоїмо в черзі. На сьогодні було підписано нове звернення стосовно і припинення реформи закладів медицини, пов'язане з посиленням епідситуації з коронавірусом. Тому що з одного боку держава продовжує втілювати реформування, а з іншого боку президент говорить про неможливість скорочення в цей час закладів медицини. Тому ні про яке скорочення ми говорити зараз не можемо. Треба знайти вихід, щоб просто утриматись на плаву, поки вирішиться ситуація, принаймні з коронавірусом. Щоб ми зрозуміли, ми вийшли з цієї ситуації, а тоді або ми реформуємо нашу медицину відповідно до тих фінансових можливостей, які є, або приймаємо спільне рішення і фінансуємо їх далі. Така ситуація, як у нас, склалася в багатьох районів, і не тільки нашої області. І це не вина Миколи Миколаївича, чи Галини Тарапоніни, чи голови адміністрації, чи голови районної ради. Ось так співпало реформування з такою епідемією, пандемією. Давайте говорити про інші речі, що нам треба забезпечити, принаймні до кінця карантину і оцих карантинних заходів, лікарям гідну заробітну плату, тому що те підвищення, яке передбачається в 300%, так? Да, 300. 300%, воно теж покладено на органи місцевого самоврядування. Також покладено на місцевий бюджет. Є отакецький перелік посад, які потребують цих виплат. Тому ну, прирікатися зараз і говорити, я більше зібрав, я менше зібрав, ну, я думаю, недоречно і неслушно, і не на часі. От у нас є ПДФО, от хай ПДФО забирає все остальне, ми ні копійки не беремо, хай все на лікарню забирають. А ми знаємося без зарплати, але ми і будемо без зарплати. Але ну, от який вихід? Я розумію становище в Україні, це, але треба було і не підтримувати оцю таку реформу, яка йде на знищення лікарні, знищення лікарів, робочих місць і всього остального. А далі знищується і органи місцевого самоврядування. Постійно про це ми писали і говорили. Про те, що неприпустимо, без врахування... Можна? Значить, дитячі садочки, всі чітко читають закон, усі вихователі, всі знають,
Я не маю права вийти, а я не буду сапати, а я не піду на суботник, тому що по закону, і по закону, а по закону, то, скільки нам дають на утримання дитячих садочків? Ото скільки дають, треба скільки утримувати, а тих треба скоротити. 44 тисячі нам дали на дитячі садочки, а ми 108 тисяч. Ми з свого бюджету, з місцевого, вже дали на садочки. На що нам такі садочки? На лікарню нема ні рубля, понімаєте? Ну як можна говорити? Як можна ділити неділиме? Воно немає його, як його можна поділити? Воно зроблено половинчата дія між призупиненням реформи і самим фінансуванням. Тобто, якщо, наприклад, по реформі ми повинні були отримувати 100% від 18-го потреби 18-го року у апрелі місяці, 90% у маї місяці і 80% у квітні місяці, в червні місяці. І, відповідно, там 10-20% по послугам, які ми вже будемо надавати через національну службу, то на сьогоднішній день прийнято рішення відтермінувати на 3 місяці. Тобто по послугам національної служби все одно стоять 0-0-0-0, везде нулі стоять. І це саме фінансування буде, наскільки я зрозумів, може я не зрозумів неправильно, наскільки я зрозумів з їхніх сьогодні прес-конференцій і всього остального, що фінансування буде 100% по дотації по 18-му року з того розрахунка, яке ми подавали. Тобто, якщо з того розрахунка, що ми подавали, то государство нам на перший квартал дало 3,5 чи 4 мільйони, не пам'ятаю, скільки воно дало, без дотації на... 4,281,9. Це із світлом, газом, це тільки за це. Тобто воно дало. Тобто із розрахунку 18-го року от воно дожило буде 4 мільйони на другий квартал. Але коли воно буде, як? А людям зараз але треба платити? Коли воно буде, тут сказати важко. Вони, судя по тому, що я в них чув, вони до 15-го числа, вроді би, перші транші обіцяють вийти. Наскільки це реально, я не знаю. Коли прийде все документально, місяць закінчиться, людям треба жити. Давайте, щоб, бачите, якщо є якась проблема, зразу озвучуйте її, щоб ми не узнавали її, як то кажуть, в останню чергу. Бо як я вважаю, допустимо, якщо питання не встає, значить його проблеми немає. Якщо ви озвучите, значить ми повинні його вже вирішувати. Ну, я вчора дізнався, що є така проблема. До цього я не знав, що, допустимо, у нас лікарі зараз не отримують зарплату, бо нам не надали субвенцію. Ну, тобто, це треба постійно обговорювати. Якщо ми знали з першого числа, у нас 3-го була сесія. Уже в 3-го ми щось би рішили, Микола Миколаївна, все перше. Друге. Я думаю, що якщо виникає така проблема, саме перше, що повинен зробити керівник, це успокоїти свій колектив, згуртувати його, обняти, обцілувати і сказати люди, ну давайте трішечки, ми вирішимо це питання, не звільняти, не казати, що завтра ви підете і не прийдете сюди. Є така ситуація в лікарні? Є. Це однозначно, ми про неї знаємо. Так же, Микола Миколаївич, є таке. Тепер слідує третє. Дивіться. 3-го числа ми точно щось би вже дали на 3-го. У нас була сесія. От тепер слідуюче, теж так само, як і Ніна Степановна, я хочу сказати про ці наші проблеми. По-перше, відмінили земельний податок. Основний податок, який у нас, якщо це на 2 місяці, ми не знаємо, нам ніхто зараз не дає роз'яснень. Та вже на місяць. Вже просчитали, що я помилку. Ну, за місяць ми втратимо 1,3 мільйона. Пока, це пока на місяць. 1,3 мільйона в нас мінус. Ми 580 тисяч. Тепер дивіться, ми дуже спішили, ми так спішили з 1 січня, бо ми знали, що 19 квітня вступає в силу новий закон про закупівлі, оце про ці всі мобільні, якщо голови сільські знаєте, це вже на 1 гривню ми будемо робити закупівлі, тендера і так далі, ці тендери будемо. Тож ми старалися так, щоб позаключати договори і порозпочинати роботи. На зараз розпочато все, що ми можемо, от, почати все розпочати. Я тепер, ну, я просто сижу, зараз думаю, звідки ля знімати, що робити, мінус 3 мільйони, що робити, ну,
Тобто, ну, треба час, мабуть, Валерій Вікторович нам. Але, ну, моя думка, що я думаю так, що ми не зробимо все, що ми зможемо, ми допоможемо, так? Ми не зможемо дихати спокійно, якщо нам не нужні тротуари, нам не нужно нічого, якщо у нас не буде лікарні. Лікарня – це номер один проблема і питання. Через те, звичайно, ще щось, якісь проекти ми залишимо. Не будемо щось по гімназії вже робити. Ну, є у нас, кругом вже ж мільйоні проєктів. Але є те, що вже ми розпочали, ми не зможемо вже зупинити, ну, ніяк. Розбитий садик Рудані, опалення, розбита початкова школа, спортзал там і так далі. Через те асфальти почали робити, там, території, ну і так далі. Водопроводи парили, ну як? Надо, але, Микола Миколаївич, нам треба звернутися до людей, перш за все. Заспокойте їх. Скажіть, було таке, що по 5 місяців. За вашу битність, медицинські роботники, хоч колись виходили? За мою битність ні, а я була Микола Миколаївич, хочу ще одне сказати. У нас немає такої тісної співпраці. У нас немає того, що я просила вас і казала вам, ну, пожалуйста, ну, давайте якось. Ну, то вже інше питання. Ну, я не хочу зараз про це говорити. Немає питання, да, не було такого за останню битність. Медичні працівники не повинні зараз платити 4 місяці. Микола Миколаївич, це не нормально. Вони повинні отримати і після цього ми довжні. Але і ви не повинні казати, що завтра вас тут не буде. І ви не повинні цього казати. Це зараз ці слова, я зараз скажу. Прав? Я Валерій Вікторович. Були жалоби, що були такі, вами було це сказано. Тобто, ну, це їх обурює, і вони всі ходять. І мені кажуть, а куди ви дивитеся, я хто? А що я? Я що, власник чи що? Що я? Що я скажу? Просто цікаво, хто це таке сказав? Ну, це понятно, що цікаво. Дуже багато людей всі жалуються, всі пишуть, всі розказують. Лікарня в нас районна. І ми повинні її підтримувати усім районом. А вже хто скільки, це вже вопрос процента. Якщо є спроможність такого процента для, якщо так вважається, потужна АТГ, то значить вона буде давати відповідну суму. А якщо малий процент у вас, то той процент із вас. Ну, ми її всі разом повинні підтримувати, а не хтось один. Микола Миколаївич, якщо знатимете, що вже щось, ну, хтось виділив вам, то ви ж згуртуєте людей, поясните їй, попросимося і повибачаємося, так же? Та люди згуртовані, люди в курсі діла. Вони знають, на кожні 5 хвилин в п'ятницю докторам доводиться до їхнього відео. Те положення, в якому ми существуємо. Люди знають, і люди всі в курсі діла, що. Ні, ну то, щоб з надією, те, що вони отримають через тиждень, через 10 днів. От в такому плані нам треба пояснювати. Бо без грошей, ти ж, ну, і без надії ж. Так, ну я думаю, що ми вже так пообговорили по лікарні. Тепер дії тільки залишилися. Друге питання. Я хотів би почути від сільських голів готовність встановлення блокпостів. Було обговорено, я создавав чат в Вайбері, куди я скидав, де є костюми, де є всі, все необхідне для забезпечення. В телефонному режимі я працював з Луганкою, з Романом Володимировичем, з Ніною Іванівною, з Віктором Григоровичем, з Сергієм Павловичем. В кого є проблема з забезпеченням блокпосту? Бо вже є в нас документ, який вже говорить про те, що блокпости будуть, можуть найближчим часом бути встановлені ну, на з'єднанні з областю. Тобто в нашій ситуації це Дніпропетровська область. Послезавтра можуть сказати, що ми повинні закрити район блокпостами. По ГТЕ я знаю ситуацію. Я хотів би почути від кожного, чи готові всі? Райони будуть закривати? На сьогоднішній день є документ, який вже говорить про те, що з Дніпропетров... з межою цієї, да? Що там? На в'їздах і виїздах з території областей. Областей. Тобто в нашій ситуації це Дніпропетровська область. Зі сторони Кривого Рога і зі сторони Ганівки до Кривого Рога. Це вже два посади. Ну, ми розраховували, ну, розраховували на 4 блокпости. 4 блокпости, які будуть зі сторони Дніпропетровської області встановлені. Валерій Вікторович, ви можете скористатися, у нас визначальниками,
Світлана Олександровна, я розумію все. В мене була, я був у вас на нараді. Потім тут була нарада. Я говорив з кожним. Один казав, що витягне автобус. Другий ще щось сказав. Я зараз запитую, чи готові, якщо завтра буде команда, ставить блокпости, що ми тоді будемо бігти? Ми всі до вас побіжимо тоді. Кожен думати должен за своє селище, за свій населений пункт. Ну, я веду зараз до чого, тому що ми зараз дождемося знову, що нас клюне, а тоді ми не знатимемо, куди бігти і кого ми будемо винуватим. Так, говоріть. Якщо почнеться закривати дорогу на Олександрійський район, ми готові для того, щоб у нас є все оборудовання, для того, щоб закріпувати людей. Скільки там буде людей, без людей у нас? Ну, люди, якщо що, люди, то ми будемо вже, це вже друге потяг, хоча б, щоб було, що вдягти на цих людей. Все, ну ми з вами спілкувалися, я це пам'ятаю. Так, я так зрозумів, що всі остальні готові. Ну, ніхто нічого не каже, в кого є проблема. Ну, зараз про костюми поговорили. Я так розумію, якщо завтра скажуть усі населені пункти закрити, всі мовчать, я так розумію. Ніхто не каже, що в мене там нема костюмів, в мене нема палаток. Кошти кажуть, що мене, тому що я думаю, що мені не потрібно. Після нашої наради зробили всю роботу. Значить, по перерахунку ми ніде не домовилися, щоб чекали по перерахунку. Ми кинулися в три організації, там, де можна придбати. Ну, а з рукою подила до Олександра Григорьовича, сказав, що кошти на придбання цих костюмів на понеділок будуть. Якщо будуть, будемо його купляти. Але, ну... Коли будете готові, звертайтеся, є де його купляти, уже з ким працювали. Тобто, що... Да, от там в чаті я ж теж скидав. Тобто, і запам'ятайте одне, що ніяких предоплат. Якщо навіть ці люди кажуть, кидайте якусь предоплату, не що... Скажіть, це правильно? Це ну, це правильно. Неправильно. Таке становище в державі, не можна по перерахунку взяти те, що потрібно. Ми зняли його із заробітного, ми його зняли, в нас було там на виготовлення історичної книги, ми зняли ці кошти, ми думаємо, кинемо на коронавірус. Три організації кинули, ніде не можна по перерахунку взяти. Ну, по-правильному, так як воно є. Ніна Степанівна, дивіться, така ситуація. Що ви саме плануєте закупити? Може, у вас буде встановлений блокпост? Блокпост нам сказали купити на один день на трьох чоловік або одноразові. Ні, дивіться, давайте почнемо спочатку. Тобто, що в нас повинно бути на блокпості? Да. Це палатка. Да. Це місце, де будуть вони з зону... Палатку домовилися з Світланою Олександровною, якщо стане пуст Дніпропетровської області, ми позичаємо. Ми так ділимося, буває. Дивіться, буде на даний час ми так мали, можна сказати, комісію обговорювали разом з представниками МНС, ми обговорювали, що буде встановлено на даний час по можливості 4 блокпости. Потім ми вийшли, що буде 5-й блокпост, це Новий Стародуб, з'їзд в Олександрії, це буде в нас, напевно, перший стартовий блокпост. Ми там розмістимо, тому що дійсно там багато заїжджає, виїжджає людей, і щоб не занесли сюди нам цей вірус, то ми тепер першочергово поставимо там блокпост. Ми вже розібралися, що там є. Да? Буде встановлено 4 ще блокпости по вже необхідності. Тобто ми приймаємо, як наша комісія сьогодні, яка засідає в надзвичайних ситуаціях, ми приймаємо рішення, чи потрібно його встановлювати, чи не потрібно. Судячи з тої ситуації, яка в нас в районі, то ми дивимося, що його не потрібно ці блокпости встановлювати. Ну там, в принципі, мало транспорту рухається. Ми ж маємо з області, там, де це було. Дивіться, якщо потрібно, то ми сьогодні повинні приймати це рішення і встановлювати блокпост. На цьому блокпосту ми говорили, що повинна бути це першочергова палатка. Палатки повинні бути, якщо немає освітлення, повинен бути електрогенератор. Потім, ви бачите, які в нас ночі на сьогодні. День у нас жаркий, ночі і мінус є. Тобто, щоб люди там не померли, потрібно, щоб якийсь був обігрів. Ну, ми так виходили з того, що буде в нас дуйчики, тому що там або УФО, або дуйчики. Потім чайник. Це таке, що це про це питання. Ні, ну дивіться, це таке, але його потрібно закупити, щоб воно у нас було. Це в нас є. Те, що є. Того, що не можна по перерахунку взяти, оце біда. Це. Дайте нам... Захисні костюми, перчатки, маски. Завтра по території Ганівської сільської ради. Завтра беремо кошти. Ми працюємо в СРЧС. В цьому напрямку, тобто це будуть їхні люди, і також люди національної поліції, ми також це обговоримо.
і, можливо, там медичний працівник, вони будуть забезпечені вже масками. Тобто ваші люди там не будуть стояти. Або якийсь представник сільськоради, можливо, там черговий буде з сільськоради хтось стояти також на цьому блокпості. Розумієте, то чітко визначений, хто повинен бути на цьому блокпості стояти. Тобто першочерговими захистами, засобами захисту вони будуть забезпечені. Розумієте, нам головне, щоб ви змогли забезпечити їх продуктами харчування, палатки. Ну, якщо ви вже берете палатку тоді, то вона вас є. Електрогенератор, чайник, ну, таке все необхідне. І потрібно, щоб було якесь освітлення, тому що машини будуть вночі також рухатися, щоб вони бачили, де знаходиться блок. Хто оці блоки буде ставити? Служба автомобільних доріг є в нас сьогодні присутні? Вибачаю, я ще не всіх знаю, сам не представився. Олександр Сергійович Пантуров, заступник голови РДА. Дуже приємно. Дементьєв Юрій Геннадійович, керівник ДРП Петрова, філія Олександрійська ДРП. От питання до вас. Це в вашій службі ці автомобільні дороги. Яким чином ми повинні їх перекривати? Я вибачаюся, ми підрядна організація, так як є ряд підрядних організацій, які працюють і на території Петрівського району, і на території Петрова. В частності, ці дороги належать службі автомобільних доріг і агентству місцевих доріг Кіровоградської області. Тобто, якщо нам скажуть служба автомобільних доріг або агентство, що поставить ці блоки, скажуть, де їх взяти, чим привезти, на це дадуть відповідну солярку і так далі. От, у нас цих блоків немає. Ні. Блоки у нас є. Так, є у нас блоки. Якщо треба будуть блоки, ми забезпечимо тільки, щоб ми покажемо, де вони в нас лежать. На сьогоднішній момент ми приймаємо рішення, що в нас встановлено два блокпости. Чи ще потрібно десь встановлювати? У кого які пропозиції є? Давайте обговорювати, тому що ну, збиратися ми часто не будемо. І треба все робити терміново. Ну це то есть, виходить. Це на Луганки треба ставити. Треба ставити ще будемо. Це Іскра. На Олександрії, так? Козацьке, що це було? Це Ганівка, Козацьке, Луганка. Ганівка, Кривий Ріж, Жовтікове, Козацьке. Іскра. Искровка перепахают по дорогу, они не будут ставить. Они перепахают Новофедоровскую дорогу. Не давят, не давят. Головы сельских рад есть цих населенных пунктов? То есть тех, которые потребны, нет на сегодняшний момент. Давайте ми комісія, тобто ми комісійно приймаємо рішення. Якщо ми приймаємо рішення встановити блокпости, 5 поставити їх чи 2 сьогодні, давайте приймемо рішення. Ну якщо їх не треба буде ставити, шукайте нас. Ну от обговорювалося, що тільки у вас буде блокпост. На сьогоднішній от Ганівська сільська рада говорить, що їм теж обов'язково треба блокпост. Ні, ну я говорю, якщо в разі потрібно буде ставити, то від нас, ми можливо з області приїжджати, але в нас повинні. Давайте наша тоді з Олександрії зараз пост. Ну що, він іде? Там же ж... Ну він, там же в нас більше стоїть мова про область другу, то... Ну ти райони теж. І райони. Ну в Олександрії в нас спишок немає. Немає, немає один спишок. Випадок, і той локалізований, я не бачу сенсу. Ви ж не забувайте, що там ще забезпечити і харчування. Ну Вострадок готовий, сказав же. Ну та то, що він готовий і необхідність, це різні речі. Да. Давайте в кого які пропозиції є, будемо обговорювати. Ні, ну я думаю, що я вважаю, якщо головне, щоб ми були готові їх встановити. А якщо ми, то може ж ми їх можемо встановити і не зараз прийняти рішення, а прийняти на наступному тижні рішення, що все встановлено. Ну в нас зараз нема загострення ситуації на сьогоднішній день. Питання, яке теж документ, який приходив, це про санітарну обробку місць загального користування і доріг комунальної власності, тобто доріг в населених пунктах. На сільські ради цей лист пішов. Я розумію, дивіться, я спілкувалася із обласниками ЖКГ, із Держпродслужба. Да? Чітких роз'яснень ніхто не дає. Нічого, то, ну, як кажуть, обробка, да, якщо ж, як кажуть, є вспишка, там все. На сьогоднішній день листи приходять про те, що потрібно проводити обробку, і проводиться це і в Петрівській селищній раді проводиться неодноразово вже, да? І, як кажуть, започаткували проведення
Богданівської сільської доріг сільської ради. Я звертаюся до сільських селищних рад, будь ласка, по можливості, але його треба проводити. Місця загального користування, це і зупинки, це і де люди, як кажуть, куди люди ходять, до магазинів, до якогось закладу. Хай вони, як кажуть, почергово йдуть, але все одно там є люди. Люди бувають. Так що, будь ласка, цю роботу, я розумію, що коштів немає. Ой, ну якось його треба. Спасибо за понімання. Ну, у мене ж всіх така служба, це комунальна, це ж якась, все треба, тільки нічого немає. Дякую. Так, всі почули. Дякую. Ну, з приводу цього питання, то ми вже сьогодні в Богданівці, ми вже зробили дезінфекцію доріг спільно. Може нам сільські ради поможуть, там ми спільно із порядком будемо. Да, тобто ми вирішили питання таким чином, що ми не будемо використовувати службовий автомобіль, який знаходиться в пожежній частині, тому що він також задіяний і для пожеж, які виникають зараз дуже складна ситуація з цим питанням. І, до речі, хочу звернути вашу увагу, сільських голів, що ви доносили до своїх жителів, першочергово, що таке прохання, не то, що прохання, застереження, щоб вони поводили себе безпечніше з вогнем. Тому що ви бачите, які спалахи зараз. І в нас просто, якщо будуть блокпости, будуть спалахи, то просто не буде або там людей, або там людей. Тобто нам прийдеться вибирати. Так що прохання також проводити роз'яснювальну роботу серед своїх мешканців. І щодо дезінфекції автодоріг комунальної власності, також хочу сказати, що проводили доносили людям, що це профілактичні роботи. Тому що люди можуть, не дай Бог, перелякатися, подумають, що тут вже якийсь коронавірус у них в селі то буде. Тому що ми будемо вже виходити не без автомобіля, закупляємо бензинові оприскувачі і ручні оприскувачі. І ми будемо йти з цими оприскувачами по селу і обробляти дороги, і тротуари, і будемо зупинки, і там тут по важливості де велике скупчення людей. У нас є список, ми так виходили з того, де були люди приїжджі, тобто за кордону, де вони там обсервацію проходили. І ми вирішили, ну це таким чином зробити, що графік у нас буде. На цьому тижні у нас це Богданівська сільська рада, потім ми йдемо в Балахівську, Новостродубська, Чечеліївська, Іскрівська, Червоноконстантинівська, Луганська, Зеленська, Ганівська, Казацька, Іванівська, Малинівська і Йосипівська, в кінці аж буде. Ой, по можливості також, ну будемо вже виходити, ми закупили, закупляємо зараз, це в процесі йде, розчин спеціальний, там таблеточки Санітап. Ми Миколи Миколаївича позичили 1 кілограм, тому що хоча б сьогодні Богдановські попробувати. А вже з понеділка, я думаю, що у нас буде свій вже цей санітап, і ми будемо прискувати вже населені пункти. В принципі, нібито в нас все є. Якщо в нас буде не вистачати, може, цього санітапу, будемо до вас повертатися, бо може там на... А скільки ви слухаєте, я вибачаюся. Там 50 кілограм, 14 тисяч, здається, десь отак, приблизно його ціна. Тобто за 100 кілограм, 20, він дорогий. Ну там, Микола Миколаївич, скажіть, будь ласка, ви більше в курсі за цей санітар? Ну я сам робив закупку 12300, 50 кілограмового кучка. 24 тисячі я заплатив за 100 кілограм. Ну там невелика, одного кілограма хватило на раз зробити це голову. Це питання, якщо ми будемо закупляти, якщо ви можете спроможні заплатити, то ми будемо вам продати. Ми не спроможні, ми будемо шукати, яким образом, за налічку ведуть. Дивіться, у нас поки що ми гроші передбачили на це. А, ну. Якщо в нас є інші видатки, які в нас ми не покриті, розумієте, ми хотіли півлікарні більше забезпечити, і первічку хоче більше забезпечити. І от тепер, що нам треба забезпечити комунгоз, бачите, тепер вже питання стоїть. Нам гроші потрібні посуду. Ми знаєте, куди скидати гроші. Да. Ця організація робить по перечисленню і бистро, причому не перечислені. Навіть вони привозять, а тоді перечисляють. Вони ж по кілограму. Якщо ці гроші не продають, тому що всі просять великий об'єм. Тобто, ну разом нам потрібно на район, то я вважаю, ви
робіть субвенції, закупимо і будемо бризкати, будемо обробляти. Поки що у нас кошти є, передбачені. Якщо нам не буде десь вистачати, якщо у вас є кошти, скидайте, будь ласка, ми завжди раді бачити гроші, тим більше, що нам кудись їх можна потратити в нужне русло, як кажуть. Тому що дуже багато куди потрібно. Ви ж бачите, що ми один на один сьогодні. Ми всі повинні сьогодні якось зібратися, згуртуватися і протистояти цьому вірусу. Якщо б не вірус, то питання взагалі б не виникало ні до кого. Ну, в принципі, по графіку поливу ми будемо попередньо анонсувати, де ми будемо здійснювати цей графік, де ми будемо проводити ці заходи. Ми там будемо все висвітлювати, все показувати. Ну, з вашого боку, це поки що, щоб ви інформували населення, що це просто профілактичні заходи. Будь ласка, зробіть. Також звертайтеся за допомогою. Ви ж знаєте на місцях одного фермера, другого, може якось, бо я так як дізнався, Червоно-Костянтинівки, для мене поняття одноосібник, якщо в нього там пай два, там є одноосібники, в яких... 600 гектар. О, так що ж це за одноосібник, вибачте? Це специфічна масія. Вони зараз звільнені від податків, хай допомагають. Хай підключаються, допомагають. Ви думаєте, мені дуже хочеться просити допомоги? Чи легко це робити? Так, ну я не знаю, є ще в кодії запитання? Володимир Васильович, будь ласка. Слава Божу, я хотів передати слова Олександра Сергійовича, це було звернення щодо кількості пожеж. Ми спостерігаємо також на території нашого району збільшення на 70%. Горить усе, екосистеми. Зараз, на сьогоднішній день, сьогодні була скарга з керівництвом управління, де наголошено, що по кожному випадку загорання сухої трави, балок, рослинності, поживних залишків, все інше, разом з поліцією будемо відпрацьовувати і приймати заходи, якщо піймаємо. Хотів би звернутися до голів сільської ради, депутатам по телефону, я не знаю як, пояснювати, тому що основна причина – це підпал. Це всі ми знаємо, тому що йде сіно, солома, заготівка і все інше, це підпал. Не хочуть прибирати, очерети випалять і все інше. На сьогоднішній день у нас стоїть задача, вже з понеділка, крім блокпостів, нам необхідно з понеділка, скоріше все, щоб відправляти людей на гасіння пожежів в Чорнобильську зону і Чорнобиль. Тобто, самі розумієте, що особовим складом ми просто дуже незабезпечені. І той же самий резервний караул, який присутній, він може поїхати туди, і залишається тільки одна машина. На розгляді. На сьогоднішній день дві машини, так? Ні, вона одна, але на протязі години я можу ще один караул зібрати. А так, якщо я справді туди заводу, я ж ще не знову. Тобто прохання таке, що людям на місцях не буде інформувати. Обов'язково. Дякую. А також я хотів сказати, у нас наближаються свята, Пасха. Да. І опять же ж повернемось до нашого ворога коронавіруса. Заборони немає на проведення цих. Є рекомендації. Хочу вас всіх також попросити, щоб ви звернулися в своїх селищах до. До священиків, да, так, щоб, ну я не знаю, як до них донести. Моє особисте бачення, я б взагалі хотів би, щоб цього не було. Тому що все розумію. Ну, для мене сьогодні, так як і для вас усіх, напевне, важливіше те, що зараз, щоб не було цього контакту. От зараз одна якась людина, можливо, ми через неділю-дві виявили б, що в неї щось є, і це, як би так кажуть, загасили. Да, загасили. А вона зараз прийде на це зібрання і, не дай Бог, передасть одному, другому, третьому, четвертому, і в нас буде проблема. Це дуже важливо проговорити з ними, як ми це можемо вирішити. Там буквально перед нарадою прийшов лист з СБУ, теж, я ще його не вивчив, не читав, що там стосовно цих, опять же, цих свят. Ну, потрібно з ними говорити, обговорюватися, тому що це
дуже серйозно. Ми ще зберемо тут священиків, ще з ними будемо говорити про це. Ну, будемо надіятися, що вони нас почують. Ну, на сьогоднішній день, наскільки я зрозумів, не дуже вони нас чують. Є ще якісь запитання по цьому? Якщо запитань немає, тоді дякую всім. Хвилинку, можна? Можна? Да, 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 так. Там же ж державні і комунальні землі, які знаходяться в оренді. Там не пайова земля. Я знаю, що навіть ФОПи, ніхто, всі звільнені.